Всім привіт, друзі, ви на каналі Лукінтрав. Сьогодні ми прийшли в такий ресторан, великий буфет, гранд буфет. Тут можна брати вже меню. І ми приїхали на день народження нашого друга француза. Він напівукраїнець, напівфранцуз. Ось я вже ще дуже заспівав. Подивіться, скільки тут, який тут нам дали стіл. Дивіться, і нам тут приділи стіл. Ось у нас десь раз, два, три. 9 років, напевно. Давайте зараз будемо, вже нам меню приклали, все нам дали, велики нам дали, селедки, вовняку дали, і меню також дали, і зараз я вже збираюся вибирати меню. Подивіться, які тут перекраси такі. А зараз я вам покажу весь ресторан. Ось ця кухня, тут є клубніки. Можна взяти клубніку, а ось це можна вибирати те, що захочеш. Давайте подивимося, якраз я погляну, що я вже собі погляну, що я можу собі взяти. Тому дивитися. Морозиво, я ще зразу попав на десерт. Морозиво. Це десерт. Рибу, дивіться, скільки тут багато. Якраз файно попали сюди. У нас є теж такий ресторан, тільки він поменше і там менше народу. Тут дуже багато народу. О, морозиво. Це були, напевно, десерти чи якісь кекси, а все морозиво. Дивіться,
дельфіни. Бульбашки з дельфінами. Це мужський є, мужська тема. Бачите? Макарон. Так. Дуже-дуже великий ресторан. А це сир. Мій улюблений сир просто дійсно. А десь бомаш? Є суші цікаво, я люблю суші. Це для усіх. Замовляти коктейль піна колад. Моя мама візьме піна колад. Я вам потім покажу, як я це їм. Це мама. Це улітки. Я їх з ним попробую. Якщо ви поставите дуже багато вподобайки, тоді я зніму це. Равлики. То равлики? Я попробую цей смак. Це дуже... Якщо ви підпишетеся, це я попробую. Потискав був цю раму. Ходімо переходити далі. Подивіться, це красиво лимонами порізано. Порізано красиво лимонами. Йдемо далі. Тут... Я не замітив, тут і краб. Краб. Приблизно два біділа і... Друзі, а ось це я вже друзі, я вже це розумію. Що тут десь має близько суші, бо ось вони. Суші. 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 Дивіться, друзі, тут теж файне місце. Я вам зробив невеличкий огляд цього ресторану. Зараз ми йдемо їсти, поки є ще крюк. Ми зараз йдемо їсти, бо я вже голодний команду. Я голодний як лоб. Вже я підпав команду. Поїхали їсти. Bon appétit.
Їж, їж. Не їжся, так. Їж. Добрі чоколадчики. Добрі калачики. Рибку їж. Фруктове бонбон з бонбонами, з жвачкою тоді, получив фруктове. І тут собі правильно фруктики взяв, ось такі азотичних фрутиків взяв, це власні свої. Це кавун, вишенька, власне тут фруктики, яблучко, з ківі. Хорошого мені на апетиту, але я вже не можу їсти, але я хочу ще їсти. Я вже зараз лопаю, я вже не можу їсти, все, зараз лопаю. Бум! Ah, putain, c'est avec des clients comme toi, mon ami. Je comprends un peu pourquoi ils ont du bouillon, les mecs. Je peux bien essayer de gagner. Y'a un droit avec toi. Ça, c'est du paste. Sauf que. Et c'est pour. Ça, c'est. Comme tu veux, ça, c'est du truc. C'est trop. C'est de la mode coco. Підписуйтеся і всім па-па! А ми їдемо додому.
Amen. Comment je vais? Камеру. Лайк, підписка, всім папа. Всім папа. Ми зараз їдемо додому на такій машині. Absolument, oui. Ça fait digérer. Du coup, il y a l'heure, ça va être possible. C'est quoi? Tu les accompagnes? Je suis en voiture. Mais t'es posé.